Як цивільним підготуватися до евакуації і яке спорядження знадобиться, розповідають інструктори роти поліції «Тернопіль». Збирати речі потрібно в наплічник. Для дорослої людини підійде ємністю від 30 до 45 літрів, каже старший інспектор тактико-спеціальної підготовки Віталій Луцишин. Ми використовуємо, і я би радий рекомендував цивільним особам в такому випадку використовувати такого формату рюкзак, оскільки він є зручний тим, що в ньому присутні окремі кишеньки, де можна спакувати свої речі, які повинні бути під рукою. А саме це зарядний пристрій, це додаткові елементи живлення, це, можливо, якісь там невеликі харчі, такі якісь енергетичні батончики. І, відповідно, є загальне відділення в цього рюкзака, де вже спаковуються всі інші речі. Обов'язково мати документи та готівку, а також поліцейські радять взяти карту місцевості, до якої ви їдете. Під час евакуації цивільним не можна мати зброю, носити тактичний одяг чи взуття. Це одразу привертає увагу військових, каже інструктор. На карті не варто робити мітки. Це також може здатися підозрілим під час перевірки на блокпості. Треба мати ніж і ліхтарик. Ліпше обирати невеликі. Інструктори показують речі, якими самі користуються в зоні бойових дій. Наступний по списку – це 120-літровий сміттєвий кульок. Можливо, будуть водні переправи. Ви замотуєте речі, запихаєте в кульок. Обов'язково має бути міцний скотч, бажано армований. Він сірого кольору. Дуже міцний, робити такий собі плавучий предмет, який не тоне. Потрібно також мати мотузку, сірники, голку з ниткою. А в цій упаковці – термоковдра. У наплічнику мають бути засоби гігієни та змінний одяг. У холодну пору варто взяти термобілизну. Окрім цього, радять мати високі кросівки або черевики. Щодо харчування, треба взяти воду, продукти, які швидко не псуються, та металевий посуд. Та сама тушонка, паштет, хліб, печиво, кава, чай, якісь стіком. Військові зазвичай мають сухпайки, каже інструктор. У такому пакеті їжа для однієї людини на добу. Якщо питна вода закінчилась, є фільтри і таблетки для очищення води. Дощова вода, так? Чи зараз зима, є сніг. Ти собі взяв якусь посуду, ну, ти натопив того снігу, чи зачерпнув з якогось водойми ще, ну, дивишся, більш-менш ніби нормальне, зачерпнув, таблетку туди кинув, вона зробила свою роботу, принаймні, пити можна. До наплічника також кріпиться надувний карімат і спальний мішок. Вага такого наплічника для цивільних може бути 15-20 кілограмів, розповідає інспектор. На тренінг прийшла тернополянка Юлія Костюк. Каже, вдома має тривожний наплічник. Зібрала його, коли почалась повномасштабна війна. Сюди я прийшла розширити свої знання про це, бо, звичайно, те, що ми збирались там, гарячково забирали в час, коли це все почалось, то, звичайно, тепер це можна якось тверезо на це поглянути ще раз, можливо, щось переосмислити, ну, додати якісь речі, про які ми не задумувались, так як сьогодні там звучало, наприклад, про місткі сміттєві пакети. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.